Преображення Господнє або Яблучний Спас почали відзначати католики Бердичева та й усього світу. Його святкуванням церква сповідує поєднання у Христі двох начал – людського і Божого. Традиційно на Спаса до храму несуть перші плоди землі – зерно, яблука та інші фрукти й овочі. У костелі Святої Варвари зібралося багато прихожан, аби віддати хвалу Богові та освятити дари природи. Вікарій священної парафії Святої Варвари отець В'ячеслав розповідає, історія цього свята сягає ще у 4 століття нашої ери. Католицизм перейняв його дещо пізніше. Більш широкого масштабу воно набуло у 12 столітті. Це свято теж, як знаємо, є пов'язане із першоплодами власне землі. І тому в Греції, так само, по-перше, в книзі Виходу Господь каже, що будеш приносити перший плід землі і жертвуватимеш цей перший плід землі для Господа. Це є перше, за чим ми теж якби йдемо за Святим Писанням і приносимо Богові ці перші плоди землі. Так само в Греції перші плоди землі – це була пшениця і виноград. Так як ми не є в Греції, правда, але очевидно, пшениця в нас якби вже трохи достигає ці перші плоди, ми маємо, тому приносимо колоски, і виноград ми замінюємо яблуками та іншими фруктами. Для Віри Тим'юк свято Преображення особливе. У тому, щоб навернутися до Бога, її переконала мати. І вже 16 років поспіль пані Віра з чоловіком ходять до костелу. Ми знаємо, як перемінився Бог в своїй особі. І ми хочемо, щоб так Бог допоміг нам перемінитися, щоб ми були добрими, щоб ми були людяними. Святом радості і любові вважає Спас Станіслава Сідлецька. Вона переконана, що віра в Бога допомагає їй у житті, дає здоров'я і надію. В храм я ходжу 18 років після смерті мами. А свято для мене, свято як для кожної людини, це є радість життя, повнота, краса і велич, ніжність і теплота, ласка і щедрість. По завершенні служби усі, хто заздалегідь готувався до причастя, мали змогу пройти цей священний ритуал, а отець В'ячеслав освятив принесені дари. Усі прихожани костелу Святої Варвари вірять, що плоди землі принесуть користь їхньому здоров'ю, адже їх освятив сам Господь.